Вулицями міста курсують два новорічні трамваї. Вагон 11.20 в шапці Санти, 11.11 прикрасили ілюмінацією. Дуже такий класний, дуже приємно на таку проїхати. Юлія Виник щодня користується електротранспортом. Так їй зручніше їздити на роботу. Говорить, новорічні трамваї підіймають настрій. Більше подобається вагон з ілюмінацією. Нам насправді дуже не вистачає яскравих емоцій у буденному житті. І коли ти повертаєшся з роботи або навпаки їдеш на роботу, ти зазвичай в такому пригніченому стані, тому що погода не дуже, думки тебе вантажать. А коли побачила трамвайчик з цими гірляндами, вогниками, воно, здається, дрібниця, але насправді так важливо, бо піднімає настрій. Трамваї прикрашали працівники комунального підприємства «Миколаїв Електротранс». Шапку Санти шили самостійно. Ілюмінацію придбали у 2020 році до свята «Трамвайчик закоханий». Її вартість на підприємстві не називають. Довжина гірлянд – понад 30 метрів. Випуск святкових трамваїв – це ініціатива робітників КП «Миколаїв Електротранс». Святкові трамваї курсуватимуть впродовж новорічних свят орієнтовно до 19 січня. Будуть курсувати декілька трамваїв за номерами 11.11 та 11.20. Трамвай з ілюмінацією курсує містом з 19 грудня, вагон з шапкою – з 24-го. Вони охоплюють всі маршрути по різним графікам. Ніна Булах, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.